Військова частина 3039. Тут зібрались рідні та близькі бійців Національної гвардії. Останні провели в зоні ООС 3 місяці. Ну, звісно, переживаємо, як же. Всі переживаємо. Ну, звісно ж, хвилюємось. Хвилювались, чекали дуже. Дочекалися, дякувати Богу. Їдуть, зустрічаємо. Добре, захисник нашої батьківщини. Все добре. Я ним пишаюсь. Чекали. Це в мене 4-й син і дуже хвилювалися. Так трапилося, що саме молодший, от у мене служить у армії. І все добре, нормально. Мужиком став. До військової частини під'їжджає колона. Виконали завдання щодо охорони і оборони особливо важливих об'єктів. От. Об'єкти знаходилися під цілодобовою охороною, от. Вони несли там цілодобове чергування пильно. От. Ну і в разі, якщо ворог десь там підступав, вони негайно діяли. Ну, слава Богу, таких випадків за час ротації якби не було. Ворог не наважився підсуватися на наші позиції. На черзі – вручення грамот та подяк. Бійці розповідають про службу неподалік Маріуполя. Виконували заняття, завдання з охорони та оборони рубежів, зводних опорних пунктів. Виконували завдання сумлінно, добросовісно. Ну, несли службу. Та ви знаєте, наша частина вже не перший раз виконує там поставлені нами задачі службово-бойової діяльності. І цей раз не обминуло. Ви як вже чули на шикуванні, що командир сказав, що з відмінно. Від себе, так як я там був, можу сказати, на тверду четверку, навіть з плюсом. Так що не стидно за себе, за своїх хлопців. Грошове забезпечення нацгвардійців, які виїхали в зону ООС, різниця з тим, що на мирній землі. Особовий склад, який виконує завдання в районі операції об'єднаних сил, окрім свого грошового забезпечення, отримує також надбавку, згідно указу президента України, в сумі 4200 гривень. Бійці Національної гвардії повернулися без втрат та поранених. Тепер на них чекає відпустка. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини, Миколаївщини.